присутніх був минулого року на виступі Володимира Парасюка. Доволі багато людей, це добре. Давайте згадувати. Володимир пообіцяв, що він влаштує так званий флешмоб. З трибуни Верховної Ради він передасть естафету Юрію Луценку і віддасть свій годинник на потреби АТО, а годинник Юрія Луценка вказав 20 тисяч доларів, ну, передасте естафету. Цього не було зроблено. І суть навіть не в тому, зробили ви це чи ні, а в тому, що ви політик, що ви позиціонуєте себе як патріот, як успішний громадський діяч, і не можна так робити. Треба дотримуватись публічних обіцянок. Браво! Годинник, який в мене був, це було фірми Certina. Я особисто його пообіцяв віддати, це було так. Але ви забули просто, знаєте, ми бачимо далі, ніж ми не хочемо бачити. Коли хлопців на Дрогобраті, Хорвата, Педро, Б'єса, це ті хлопці, які були в Донецькому аеропорту, просто за те, що вони відпочивали, їх система нагнула, хотіла здискредитувати, що у них там були російські рублі. І було протистояння, в якому побили вікна, в якому принесли, прийшов Беркут, приніс газ. Там було протистояння цілу ніч. І в одному з тих протистоянь мені цей годинник просто-напросто зірвали. Лишився один ремінець. На той час головою Закарпатської обласної поліції був Князєв, голова теперішньої Рівненської поліції. Я, прийшовши до нього, я сказав, це мені дуже дорогий подарок. Віддайте, просто по-людськи, я не хочу. Я хочу, щоб він був у мене зараз, бо він мені потрібен. Вони мені не віддали, бо тому що це були не перетестовані поліцейські, не знаю, тестовані, не тестовані. Ну, вони мені не віддали. Але Князів дотримався обіцянки, і мені цей годинник нещодавно відкупив. Годинник Certina, який коштує 15 тисяч гривень. Оцей годинник зараз в мене є. Вибачте, що я не міг, напевно, тоді. Дайте мені можливість, напевно, зараз.